Доброго дня, учасники конференції щодо інклюзії. Да. Мене звати Віктор Булка, я голова громадської організації, Всеукраїнська організація людей з інвалідністю ВЕЛІТ. Є представником Національної асамблеї людей з інвалідністю України в Херсонській області, ну і, звичайно, активістом Херсонської громади, щоб захищати права, інтереси людей з інвалідністю і батьків, дітей з інвалідністю, для того, щоб все ж таки покращити життя, доступність, тому що завдяки громадським організаціям ці люди відчувають себе потрібними, вони відчувають, що вони не одинокі і вони більш захищені, тому що, на жаль, на сьогоднішній день держава не спроможна виконати всі ті положення, які є в Конвенції ООН про права людей з інвалідністю. Тому ми і для того і там є. Хочу трошки розказати, що на жаль, на превеликий жаль, сьогодні діяльність нашої громадської організації припинена, тому що ми всі знаємо, зараз війна в Україні. Але ми віримо в те, що скоро все скінчиться, ми повернемося, ми будемо відбудовувати Херсонську громаду, ми будемо робити ще кращі проекти на підтримку таких людей, для того, щоб було рівноправ'я, була інклюзія, справжня інклюзія, не просто на папері, як часто говорять, а дійсно, щоб ці люди відчували себе повноцінними, рівноправними. І я дуже сподіваюся, що все завершиться. Ми, як громадська організація, до війни провели дуже багато цікавих проєктів. Наприклад, 2 цікавих фотопроекта «Краса без обмежень», «Сильні духом», «Ті, що надихають». Ці фотопроекти, і в рамках цих фотопроектів ми здійснювали фотосесії матерів, дітей з особливими освітніми потребами, з метою формування толерантного ставлення до таких, до молоді і дітей з інвалідністю саме Херсонської громади. Ми, звичайно, залучали багато партнерів, шукали ресурси, можливості. Нам це вдавалося. Були певні перешкоди, але сьогодні я хочу зосередити вашу увагу на цікавому проєкті, який ми реалізували саме минулого року, в червні місяці, і ми його назвали під назвою «Благодійний пробіг сильні духом. Свято єдності та добра». Ви знаєте, ми цей проєкт готували 3 місяці точно. 3 місяці ми готували. Ми все думали, як би підтримати фінансово, як би підтримати, тому що після пандемії ще важче стало цим родинам. Після всіх тих випробувань, тих викликів і випробувань, які зазнала Херсонська громада, а особливо ці сім'ї, молодь з інвалідністю, ми думали, як би підтримати масштабно і як би об'єднати громаду, тому що ми бачили, що люди з інвалідністю окремо, люди, які то люди літнього віку окремо, молодь окремо, а ми хотіли якось зробити такий масштабний захід, щоб об'єднати, і це було корисно для усіх. І знаєте, і ми запропонували, щоб всі херсонці, всі бажаючі пробігли, зробили внесок і так само прийняли участь в локаціях, які були організовані. Ви знаєте, ми знайшли доброго, гарного партнера, це Головне управління Національної поліції, і вони нам допомогли
в реалізацію цього масштабного проєкту. Ми б самі б цього не зробили. Потім до нас долучився Херсонське відділення Олімпійського комітету. Долучилися відомі спортсмени, активісти. І ми зробили такий от благодійний пробіг. «Заряджайся спортом». Під таким драйвовим гаслом у Херсоні відбувся благодійний забіг «Сильні духом». Понад 5000 херсонців зібралися в цей день на площі Свободи, аби стати частиною масштабного дійства. Це перший такий спортивний захід у Херсоні на підтримку особливих дітей. Наша знімальна група зустрілася з організаторами та учасниками вже після забігу, аби почути емоції, результати та плани на майбутнє. Ми вже не перший рік робили такі гарні соціальні проєкти, але дуже хотілося об'єднатися навколо чогось, що не тільки дає такі, знаєте, творче натхнення, а ще дає поштовх заняттю фізичному. Саме основне – це допомога, матеріальна допомога дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах і як ніколи в період карантину потребують цієї допомоги. В основу благодійного забігу «Сильні духом» покладено традиції, яких щороку дотримуються під час проведення Олімпійських днів як у Херсоні, так і різних містах України. Тож починався захід із передачі вогняного факелу. Сама идея эстафеты Олимпийского огня – это тоже приурочено к будущей Олимпиаде в Токио 2020. Но мы имели еще цель какую? Нам нужно было необходимо помочь детям, которые в этом нуждаются. И поэтому мы решили показать, что есть равные возможности для разных людей. Поэтому в этой эстафете участвовали именно дети с определенными заболеваниями. Это здорово было. Стояли первые лица города и области, стояли спортсмены и помогали этим детям в той же естафеті Олімпійського огня. Проведення заходу об'єднало навколо себе херсонців різних професій та сфер, серед яких працівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, патрульної та національної поліції у Херсонській області. Пані Марина запевняє, за їх допомогою було створено цікаві локації. Неймовірна кількість техніки різноманітної, яка використовується в повсякденні. Спецзасобів дуже багато. Це екстрена медицина, це кінологи з собаками. Були проведені неймовірний кросфітовський і фітнес-зал був винесен. І це були мати, на яких відпрацьовували спецпідрозділи свої оці прийоми рукопашного бою. Тобто до всього можна було доторкнутися, долучитися. Головним завданням стало подолання 3 різних дистанцій. За словами голови Херсонського обласного відділення громадської організації Національний олімпійський комітет України Сергія Кірсанова, нормативи обиралися не навмання. Були 100 метрів для самих маленьких, постарше дітей від 7 і вище було 400 метрів, і для взрослих було 1500 кілометрів. Тобто це всі олімпійські дистанції. Кожен чоловік може бігати, кожен чоловік може ходити. Здесь не обязательно было показывать какие-то высокие результаты. Не можешь бежать, допустим, тяжело бежать, можно идти. І хоча проведення заходу неодноразово відтерміновували, 342 особи виявили бажання подолати визначені дистанції і підтримати дітей з інвалідністю. Серед учасників і херсонський юнак Олексій Непотюк. Він не з чуток знає, наскільки важлива підтримка, адже має особливого брата. З нами ділиться, цей день запам'ятає назавжди. Ми пройшли регістрацію. Нам всем выдали наклейки с номерами индивидуальными. Я бежал 400 метров вокруг администрации. Было сложно, болели ноги, отдышка уже сильная была. Но я все-таки хотел попасть в топ-3 хотя бы. Это очень интересно было. Я всем советую участвовать в таких мероприятиях. Думку Олексія підтримує і учасниця Дар'я Кірсанова. Я бежала 400 метров. Когда стартовала, я бежала первая. Поскольку я устала, я побежала третья только. Мы еще получали призы от полиции и Национального олимпийского комитета. Мне за третье место дали плюшевую собаку и весы электронные. Но поскольку это было в поддержку людей с ограниченными возможностями, мне было очень приятно, что о таких детях и людях тоже заботятся.
что вот им помогают. Своїх емоцій від заходу не приховують і батьки дітей з інвалідністю. Зокрема, херсонка Ольга Рязанова подякувала організаторам та тим, хто долучився до забігу. Это было очень такое масштабное мероприятие. Мы встретились с многими родителями, которыми, к сожалению, нам не так часто удается встречаться. Встретились наши дети, которым также не удается очень часто видеться, встречаться, но они вот дружат между собой и хотят общаться. Очень многих людям с ограниченными возможностями имеют такой потенциал, но, к сожалению, в городе его негде раскрыть. Это касается не только физкультуры, другой сферы деятельности, и культуры, и обучения. То есть есть над чем работать городу. Город идет навстречу, есть уже подвижки, даже показывая вот этим пробегом, который был, поддержка, которая была, это было колоссальное просто, колоссальные эмоции, это был уникальный день. У рамках забігу на території було встановлено благодійні скриньки, куди небайдужі херсонці могли пожертвувати кошти. Всього за підтримки містян вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. Віктор Булка ділиться, вже визначилися з переліком речей, які закуплять для дітей за ці кошти. Сума, яка була зібрана під час цього забігу, вона піде виключно на потреби таких дітей. А що саме? На закупку засобів гігієни, тобто це спеціалізовані памперси, на реабілітацію, на підтримку їх життєво необхідних потреб. Тому що здебільшого ці сім'ї не мають можливості матеріально себе забезпечити усім необхідним, як звичайна людина. Організатори бажають, аби даний захід набирав всеукраїнських обертів і вже наступного року факел з вогнем одночасно запалювали у Києві, Дніпрі, Миколаєві та інших містах України, а всі особливі діти відчували справжню підтримку по життю. Ви знаєте, на цей захід прийшло понад 5000 учасників. Ми не очікували такої великої кількості. Були і люди і старшого віку, і молодь, і самі дітки з інвалідністю, молодь з інвалідністю, їх батьки. Ми навіть просили, коли реєструвалися на пробіг, ми просили, тому що ми хотіли показати, що діти, вони є частиною громади, але вони не у зв'язку з своїми фізичними вадами, обмеженнями, вони не можуть пробігти. І ми просили, щоб пробігли замість них. Тобто ми наклеювали ім'я тої дитинки, і та людина, яка згодилась пробігти, вона бігла замість цієї дитини. Отже, таким чином діти були залученими до цього цікавого процесу. І мета це, звичайно, не тільки збір коштів і підтримка, бо всі кошти, які ми зібрали, ми за пару годин ми зібрали 10 тисяч гривень. Я не думав, що нас це вдасться. За пару лише годин в центрі міста нам це вдалося зробити. І справді це так було цікаво, тому що ніхто нічого не жалкував, ні часу, ні ресурсів, ні можливостей. І якраз ми приурочили цей благодійний пробіг. Ми мали б його організувати до Міжнародного дня захисту дітей, але у зв'язку з пандемією, з карантином, нам не вдавалося це зробити саме в Міжнародний день захисту дітей, але все ж таки ми це зробили трошки пізніше. І це було круто, правда. Що я ще хотів вам сказати, що саме ініціаторами такого забігу виступила наша організація і дитячий творчий колектив «Янголи добра» навчально-виховного комплексу 48. Ми з ними разом робили багато цікавих таких проєктів на підтримку, на формування толерантності до цих дітей і молоді з інвалідністю. І що я ще так хотів додати. І, звичайно ж, багато спортивних, була така, у нас ще така цікава була, таке було відкриття, що відомі люди, перші люди, там, представники місцевої обласної влади. Була така у нас
естафета, передача факелу вогню, якби факел вогню, як передача світла, добра. І дитинка з інвалідністю бігла з цим факелом, з відомою людиною саме Херсона. І таким чином ми показали, що є такі діти, є такі люди, що вони потребують ще більшої підтримки, допомоги. І не просто в цей день, не в Міжнародний день захисту дітей, але кожного дня. І ми все ж таки донесли цю думку, донесли цим проектом, що потрібно більше робити для цих дітей, для цих людей. Тому особливо для родин, які опинились в складних життєвих матеріальних труднощах і потребують підтримки, допомоги кожного дня. І ви знаєте, нам вдалося об'єднати як бізнес, як владу, як громадські організації, так і спортивні організації. І це було дійсно свято єдності і добра. Ось так. Ми, звичайно, дуже віримо в те, що нам вдасться зробити такий проект, і він буде традиційним в Херсоні. І ми хочемо це передавати в інші області, в інші міста, щоб до нас долучалися, щоб це був не пробний такий проект, але щоб цей проект і мав продовження, і мав розвиток, і об'єднував Україну. Тому що і тоді голос дітей, батьків, які мають дітей з інвалідністю, буде почутим. І це, знаєте, це приклад рівноправ'я, приклад залученості і приклад інклюзії. Тому що ми об'єднали, ми показали, що ми єдина громада, і в цій громаді є люди, які просто найбільше потребують цієї допомоги. І потрібно створити умови для їхньої адаптації, їхнього розвитку в майбутньому. Вірю, що все буде добре. Слава Україні, слава нації, і ми переможемо. І бережіть себе. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.